Ми проводимо зустріч, є можливість узнати всю інформацію ще заздалегідь до прийняття рішення от, по трьох об'єктах, яким надаватиметься, розглядатиметься питання про надання мисливських угідь офіційно, як і визначено законодавством, розміщено було для обговорення проєкт рішення на сайті обласної ради. Ну і 26 жовтня відбудеться комісія, постійна комісія депутатська по розгляду даних питань, на якій буде розглядатись, і потім на сесії буде виноситись, так як рішення були оприлюднені вчасно, відповідно до вимог законодавства, і депутати будуть визначатись із питанням надання мисливських угідь. Закон, яким ми користуємось на сьогоднішній день, відповідно до якого збираються документи, відповідно до якого здійснюється оформлення і надання мисливських угідь, прийнятий ще в 2000 році. Тобто жодного якогось виключення або унікальності в даних рішеннях немає. На сьогоднішній день вже більше 90 суб'єктів господарської діяльності мають у користуванні мисливські угіддя. Основну частину, загалом по області, більше 2 мільйонів гектарів передано для ведення мисливського господарства. Найбільшими користувачами є державні підприємства лісогосподарські. Саме більший, то це якраз обласна організація Українського товариства мисливців і рибалок. Разом із своїми районними організаціями більше 1 мільйона гектар у користуванні даної організації, товариства, знаходиться мисливських угідь. Порядок надання мисливських угідь не співпадає з порядком для надання земельних ділянок. Земельні ділянки надаються відповідно до вимог земельного законодавства, земельного кодексу. Надання мисливських угідь регулюється іншим законодавством. Крім того, є обмеження, які діють при наданні земель для ведення мисливського господарства. В першу чергу це ті обмеження, коли не можна надавати мисливські угіддя площею менше 3000 гектарів. І надання, друга умова – це надання мисливських угідь на термін не менше 15 років. В цих умовах ми і діємо, коли розглядаємо подані документи, розглядаються подані клопотання про надання мисливських угідь. Здесь ряд, в этом додатке, ряд этих охотничьих угодий будущего находится на территории уже вновь созданных или только сейчас, 29 октября после выборов, созданных ОТГ. В додатке, который здесь указан, нет ни одного какого-либо согласования или вообще вопросов, вообще связывались с этими ОТГ. Хотят ли они видеть эти угодья? Я вам скажу такую вещь, еще маленькую тонкость. 2162 громадских организации в Житомирской области. Тут появляется громадская организация военных рыбалок и охотников. Вы хоть военные? Не-не, пускай мы даже военные. Ну просто выборность действия областной рады вызывает тоже. Ну, Большой рок у громадской организации 1000 гектаров. С чего? Да, непреривні законодавства є, міняється законодавство, міняються погоджувальні органи. Я думаю, що введуть і ОТГ як обов'язковий орган для погодження надання мисливських угідь. На сьогоднішній день закон цього не передбачає. Ми просили організації звернутися до органів місцевого самоврядування з місцем розташування мисливських угідь для того, щоб вони знали, хто заходить, з якою метою, для чого. Закон не зобов'язує брати погодження з місцевими органами, з органами місцевого самоврядування. Те, що стосується Житомирської гарнізонної організації Товариства військових мисливців та рибалок Збройних сил України, документи подані відповідно належним чином оформлені, і вони будуть розглядатися. Як розглянуться вони, це вирішуватимуть депутати. Кадастровий номер ні одного не вказано. Ні одної прив'язки не вказано. Мы сейчас говорим ни о чем. Поэтому есть подозрение. Огромное подозрение.
И я считаю, допустим, я вам скажу на мнение от всех, что если оно до комиссии, допустим, наша организация не получит этого, мы будем выступать очень откровенно на комиссии против. Именно конкретно вот этих двух организаций. Конкретно. Но созданы. По той причине, допустим, если, ну, во-первых, мы людей этих не знаем. И, ну, оно не обязательно. Но если документы все были, ради бога, выложите эти документы. Или вот сейчас в городе есть. Тогда там говорить может быть очень простой. Предоставить документы общественности, чтобы они изучили этот вопрос. Кстати, депутатам тоже бы не мешало бы изучить. 64 депутата будут голосовать вот по этой бумажечке, что там подписано Крамаренко. Это бумажечка, где написано где-то там что-то. Где-то там что-то. Ну подождите, мы сейчас пойдем на полигон, мы посмотрим, что там покемон вытворяет. И мне тоже интересует, попали ли эти земли в охотничье угодье, где там трамбуется песок. Мне очень интересно. Попали. А если они попали, то извините меня, это что, охотники будут их охранять? Чтобы никто этот песок не дал вывозить? Тем более военные охотники. То бишь подразумевают с собой, что у них у всех есть оружие и боевой опыт. Мне что-то это очень смущает. Я думаю, любого нормального человека смутит. Пробачьте, вот эти вопросы возникли, а не вопросы из-под нарушения. Я уверен, что они подали документы в строгом соответствии с законодательством. Я вижу юристы, я вижу люди с образованием и прошедшие там Крым, Рым и медные трубы. Однако есть вопросы.